Ви будете проходити в встановленому законом порядку? Ні. Ви вживаєте це алкогольне пиво чи безалкогольне? Алкогольне? Ви вже не на 10-200 напили, а на 24. Старенькі там мені патрульні почали шукати свідків. В той час до водія приїхав його товариш з алкоголем, з пивом, і вони почали розпивати алкоголь на очах у патрульних.